привіт! До вашої уваги лот під номером 299-35. Це постільна білизна бренду Merediso. Ось так вона виглядає. Також бренду Living Boo. Матеріал 50% котон та 50% поліестер. Розміри ви можете побачити на екрані. Бренд у Merediso 100% котон матеріал. Також є ось таких планів і кольорів. І ось таких. Всього в лоті буде 10 штук. Сам лот буде коштувати 1610 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 161 гривня. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!